Отче, шановні жителі нашої громади, шановні гості, запрошені і шановні всі захисники і захисниці України. Сьогодні українці святкують 4 свята. Це покрови Божої Матері, День захисника і захисниці України, День козацтва і День створення УПА. Ці свята виникли один за одним, і вони зв'язані між собою. Хочу привітати вас із нагоди сьогоднішнього такого свята, День захисника України, який співпадає із величним православним святом Покрови Божої Матері. Божа Матер, це покрови Божої Матері завжди було заступницею українського народу і українських козаків, які мужньо захищали нашу державу від загарбників. І, на жаль, є захисники і захисниці, які з нашої громади, які поповнили ті ряди. Але це є приклад мужності і любові до українського народу. Наша громада не стоїть осторонь. Вона присвідчує перемогу. Вона всіляко присвідчує перемогу над загарбниками. І тому хочу побажати вам і вашим сім'ям, і всім захисникам і захисницям України миру, добра, злагоди, козацького духу, затишних домівок і Божої благодаті. Нехай Божа Мати своїм покровом оберігає всіх вас і всіх людей України. Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Чесний Отче, шановний пане громади, шановні земляки бітляни, панова сказав сьогодні отець церкви і сказав з нагоди сьогодні яке свято. Я хочу подякувати всім вам, затримувати ваш час, бо у нас так само чекає дорога назад до Львова, потім далі на південь. Але я хочу подякувати вам, бо ви робите дуже велику справу. Бо бітлянські паски на Великдень об'їхали всю Україну. Це 5 чи 6 тисяч пасок. Ваші вареники, бо деякою побітом деякою село
знаєте, з болі, кажуть, та, чи треба ліпити вареники, бо хтось селі говорить, що даремно. Ваші вареники на блокпостах, ті відерка, люди, хлопці вихвачували. Вітлянські вареники, поринські вареники вихвачили і просили, коли ще будемо вести. Тому ви робите велику справу. Бо ви дивитеся телевізор і там говорять про якісь волонтерів, які купляють супутники. Ви робите більшу справу. Прості люди, які дають 50 гривень, 100 гривень, наліплять вареників, закрутку дадуть. Ви робите більш, не меншу справу, ніж ті, що п'являються по телевізору. Тому я хочу вам в той день подякувати. Ми всі вистоїмо. Ми всі вистоїмо. І на війні роблять теж не ті, що по телевізору, а прості хлопці. Ну, ми ж всі знаємо по сільському Романа, так, бабиного, а їх є четверо хлопців з простої сім'ї, які воюють. Так. Юра, Міша, Іван і покійний Роман, так? Ми ж знаємо хлопців Гузурів, так, який вже один загиблий. З Ягнатівського ми притиналися, там, Фазан, Малетич, Сегловато хлопці, прості, вибач, що я так говорю, дичні прості хлопці, так? Хто там ще з наших? Бо зараз 53-й батальйон пішов, Василь Пасічник, Сивій, Тівов, всі хлопці. Так, так, вони ж всі пішли. Тобто вони стараються контактувати з владом, то це просту справу роблять прості хлопці. Тобто, і ми, якщо будемо далі єдині, ми переможемо. Серед нас є, наприклад, Юра Брянчик, який всі його знають, з Сегловатого. А це єдиний випадок історії людства, це є 7 мільярдів людей. Коли ракета Х-101 вагою 350 кілограм, яка летить з швидкістю 6 тисяч кілометрів на годину, яка долітає, може, до Америки долетіти, який був, блядь, Львів, пряме попадання в машину, він лишився живим. Це унікальна історія, це унікальний випадок історії людства. Про це колись будуть писати книжки. Я про це все, що те, що робить Микола Степанович, його основний посил в життю. Він колись приходив до мене в кабінет і казав, що бідля світ сотворила, гнила воду дала. Ви робите велику справу. І дякую, Микола Степанович, вам, бо тому що ви і книжки, і цей меморіал, воно лишиться на віки. Воно лишиться на віки. Тобто всі разом ми переможемо. Якщо будемо менше дивитися телевізори, менше будемо слухати тих всіх, а будемо разом згуртовані, ми переможемо. В іншому випадку росіяни будуть тут. Ми мусимо бути під покровом Божої Матері, яка допомагає. Ми мусимо бути єдині між собою і вірити в Збройні Сили України. Дякую вам. Щоб всі наші хлопці, жителі наших сіл, нашої громади, Турківщини, вернулися живі. Всі, що вернулися живі. Якщо треба якась допомога, завжди мене можете знайти. Вірю, що все буде добре. Дякую ще раз вам. Я хотів так дуже коротко, але вийшло, що я побачив вас і хотів багато сказати. Дякую вам. Зараз ще вам скаже пару слів пані Наталя Дегдалович. Вона дружина Героя Небесної Сотні. Вона очолює громадську організацію «Сім'ї Героїв Небесної Сотні». Коли я сказав, що нас Микола Степанович запрошує і відкриває алею Героїв Небесної Сотні, вона вирішила приїхати сюди до нас. Вона часто виступає в обласній раді, там ще де. Я кажу, треба приїхати до простих людей і простим людям теж подякувати. Тому прийміть пані Наталю, дякую вам і рухаємося далі. Слава Україні! Слава Україні! Направду, для мене це несподіванка. Мене запросили до слова. Але для мене була несподіванка взагалі все. От сьогоднішня подорож ваше село для мене також велика несподіванка. Через те, що я знала, що посвячення алеї, посвячення пам'ятника, повірте, за майже 9 років я була на багатьох посвятах. І ну, якби воно все проходить традиційно. Сьогодні посвята алеї в пам'ять Героїв Небесної Сотні. Для мене це переосмислення чогось давно забутого, ще з 14-го року. Оцього відчуття братерства, відчуття, що плече побратима поруч.
і відчуття, що люди, які вийшли на Майдан, свідомо вийшли на Майдан і розуміли, що вони тоді, направду, не розуміли, що вони можуть загинути. Вони йшли на мирний протест. Але з Майдану вони пішли на війну, і вони розуміли, що хоча це називали АТО, але це була війна. І люди знали, що вони таки можуть загинути. Але вони усвідомлено йшли туди. І, власне, сьогодні, піднімаючись на цю гору, я також усвідомлено жертвувала оцю дорогу, бо для мене вона далася надважко. Але я її жертвувала в пам'ять про цих людей. І я розумію, що сьогоднішнє наше життя – це є така суцільна жертва. Хтось не доїдає, але якісь кошти віддає на волонтерство, на допомогу. Хтось жертвує своїм вільним часом, плете сітки, ліпить вареники. А хтось жертвує своїм добробутом, таким спокійним сном, їде на схід і захищає, боронить наші кордони, жене орків далеко назад в тайгу. І, власне, ось саме приїхавши до вас, я глянула іншими очима на сьогодення, на те, що відбувається. Адже, знаєте, село далеко в горах, ви тут чуть-чуть по-іншому живете. Це ми там, навіть в тому ж Львові, ховаючись по підвалах від тих ракет, і розуміємо, що в будь-який час можемо загинути. Ясна річ, ніхто не буде бомбити гори, і ніхто не буде тут вас бомбити. Але ота ваша жертва, оце волонтерство, про яке сказав Олег, це черговий раз дає мені, знаєте, таке відчуття, що я ще чогось не доробила. Я ще чогось не. От навіть не можу підібрати оте слово, яке би мало черговатися за не. І, мабуть, так і в більшості з вас. Ми ще чогось не доробили. Ми ще чогось не досягли. Ми повинні максимально згуртуватися і думати не про свій добробут, не про себе, а думати про тих, хто сьогодні там. Ми сьогодні повинні, як ніколи, бути об'єднані, бо завтра може і не настати. І я думаю, що оця ваша алея і це місце, де збудований пам'ятник, це ще буде місцем паломництва. Обов'язково сюди поїдуть туристи, обов'язково сюди поїдуть люди. У крайній мірі я буду всім розказувати, що сюди варто їхати. Варто їхати, бодай задля цього, щоб довкола оглянутися, пройти оцей шлях і задуматися, а що я ще можу зробити. Направду, історія України дуже складна, але, як вже було сказано, ніхто не знає, хто буде завтра із нас черговим цим героєм. Варто довкола оглядатися і пам'ятати, герої посеред нас. Я щиро вам дякую, що ви їх шануєте, я щиро вам дякую, що ви їх пам'ятаєте. І я вірю Україні бути. Дякую вам. Ніхто про це не знав, що знов урветься тишина, що знов нова страшна прокинеться війна, що знов ота собачо-вовча зграя на нашу землю осквернить. Отакі топтали нашу землю упродовж історії не раз. Може, вже теперішні останні Україну владно забрели, ніби для розваги, для навчання, геть з теренів наших ворогів. Дні за днями йдуть, збігають, мов струмочки, достигають життя, жита, приходять у світ нові люди. Але не зникає з наших сердець про всіх тих, хто загинув у боях за нашу Україну. Наші воїни-односельчани варті того, щоб згадати про них сьогодні. Тож шануємо їх пам'ять хвилиною мовчання.
нашій пам'яті наші односельчани вічно живі. Їхні імена занесено до списку загиблих. Вони не прийшли, не повернулися додому. Вадилля з густою, чи навесні в зеленому гаю. Могил забутих нам не полічить, як зір, що зниклий в безвість голубу. Лице землі дощавий вітромите їх береже в холодному глибу. Та що було, коли б незнана сила у ніч одну, весняну, чарівну, вогні на всіх могилах запалила, на всіх, хто умер у визвольну війну. О, земля славна, маю вам вогненним, ти б зацвіла в притишеній івлі, ти б стала всім героям безіменним вінком гарячим рідної землі. Цвіла б ти вся, палала долиною, і, може, цю неповторну мить побачили, якою нам ціною за право жити довелось платить. Народу мир потрібен, як хліб, як сіль і як вода, і він його доб'ється. Ганьба і смерть тому, хто напада, і вічна слава тим, хто не здається. Пісня «Зупиніть війну» у виконанні Аліни Михайлюк. Милі та довгі дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну. І намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись. І більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Та добрі дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами
для вас прикрашу весну і намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Мудрі, розумні, дорослі, звільніть від воєнних пут, щоб тільки на свята радісні стріляв і гримів салют. А я із пісочку збудую будиночки, щоб гратись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Там, де йде війна, ігри не можна грати. Там, де йде війна, не можна квіти збирати. Розуміти, чому, коли йде війна, гинуть невинні діти. На щоках сльоза нещасна, небажана, сорочка сина у її руках, в душі її велика рана. Ще рік назад ходив в сорочці син, радів, співав та веселився. Тепер не вдягне її більше він, у вічнім Божім царстві оселився. Ота сорочка вишита нитками, мов оберіг, допомагала сину, та смерть його холодними руками так жадібно забрала в домовину. Сидить старенька мати у вікна, в очах минуле, безтурботне й тихе, якого вже не знатиме вона. Його забрало невблаганне лихо, те лихо, що вже довгий час руйнує, що нищить український наш народ, що майже рік уже безжалісно панує і не визнає простих людських чеснот. Та незважаючи на це, ми будемо вірити, боротися, допоки стане сили, в серцях людських ніколи не загинуть солдати, що свої відкрили крила. Відкрили і захистили ними нас, дітей, жінок, батьків, стареньких, душею, тілом прикривали вже не раз, молилися щодня за рідну неньку. Молилися вони тоді, тепер молитиметься кожен українець щирий за тих, хто, захищаючи, помер, поринув у блажений вічний вирій. Усіх нас мати є єдина, наша рідна Україна,
та в кожного мати лиш одна, неповторна і свята. Вона дітей завжди чекає, з доріг далеких виглядає, і коли встає, коли лягає, за дітей своїх Господа благає. Пісня «А мати жде». Вирячала мати сина, іди служи, синочку мій, рідну землю боронити, це обов'язок святий. Раптом випав серед літа на троянди білий сніг, син із війська не вернувся вже на батьківський поріг. А мати жде, а мати виглядає, чаїнок хвилить мами на душа, тривожно серце з полю завмирає. Пішов солдат і не сказав прощай. А мати жде, все ж вигляда синочка, пішов у вічність сяє юних ліс. Лишилась мамі лише та сорочка, шинеля сіра, наче монолит. Посиділа твоя мати, полем зойкнула душа, позгадала, як маленьким сина в свічі поспішав. Не поплакало дощами, а слезорі вгорі, носять квіти на могили українські матері. А мати жде, а мати виглядає, чаїнок пили. Нашої нації пішов на справедливу боротьбу за волю, бо ми даремно на українському гербі читаємо слово «воля». Тож благослови нас, Діво Пресвята, і сили дай, щоб волю боронити, бо тільки ти навчити можеш, як треба рідний край любити. Пісня о Марії Пресвятає. О Марії Пресвята, та не побороли, бо не вмерла Україна і не вмре ніколи.
Слава тобі, Україно, неумируща слава, да святиться твоя воля і твоя держава. Слава тобі, Україно, від роду й до роду, як накажеш, ми повстанем за твою свободу. Гей, там на горі січ іде. Ми ту, я червону калину.
кругом потопа сонця, поплявши вітер на траві, далеко ген у синяві, село чекає оборонця. Пісня «Гей, видно село». Поки сонце полі не зійде.
для Україні прогасити. Хай же буде наша воля з нами, а ворожим забіром кінець. Хай же буде наша воля з нами, а ворожим забіром кінець. Дай Боже, щоби не руїна на плечі надій перейшла, щоби дорога Україна у барвах добра ожила. Благослови нас, святий Боже, і матір єдина, щоб жила в добрій любові наша Україна. Хай роки пливуть, як планети, у вічності гарту й буття, ніколи, щоб більше ракети не цілились в наше життя. Боже великий єдиний. Хочу подякувати всім тим, хто допомагав наладжувати зараз. Хто допомагав садити алею, хто допомагав влаштовувати меморіальний комплекс «Тернистий шлях». Зараз, бо я вже і комп'ютер з бою дає, і очільники. Хочу всіх зачитати, бо список там багато людей працювало. Робота нелегка. Тяжкун Юрко, Михайло Микола Іванович, Михайло Мирон, Михайло Андрійович, Михайло Іван Миколаївич, Михайлик Андрій Миколаївич, Михайлик Олекса, Михайлик Мар'яна, Михайлик Василь Олексович, Михайлик Василь Петрович, Михалко Іван Павлович, Михалко Володимир Іванович,
Дребок Володимир, Їжик Богдан, Рильчак Роман, Ленчак Юрко, Брянчик Ярослав, Брянчик Володимир, Покурбаниць Микола Юркович, Покурбаниць Микола Ількович, Дума Іван Васильович, Куник Василь Іванович, Решетар Роман, Матійчин Ярослав Павлович, Строган Ігор Федорович. Також фінансово підтримали Богайчик Іван Васильович 1000 гривень, Бабурка Євген, в Ужгороді живе Євген Іванович 1000 гривень, Геврич Ярослав, то, ну, голова товариства Бойківщина, Геврич Ярослав Богданович теж 1000. Також дякую директору, він тут є присутній, Національного природного парку Бойківщини Віталію Земну, який дав саджанці самшиту для облаштування живоплоту там біля меморіалу і прислав своїх працівників Хребтак Дмитра і, як той не було, Віталій пішов, Злибок лише. Висловлюємо подяку директору Бітлянської школи Івану Гомзяку, який разом з учнями попрацював на порядкуванні очищення від трав і бур'яну реглу територію біля меморіалу. І учні, було 9 учнів, а я прізвище не записав. Ну, то буде опреше. Також дякую творчій, безкорисній людині, працьовитому Чопіку Юрію Федоровичу, який завжди нам там оту каплицю без поручого, він його оформляв як художник, і також цей указ, якщо є. От. Ну, одним словом, він усе, що може, він ніколи нам не відказує. Дякую вам усім за участь, многоє і благоє вам.